Рознюхав новину? Яка смачна новина! За хом'ячу новину! Сьогодні ви побачите, мер Києва станцював під Брітні Спірс. Children Kino Fest вражатиме віничан. Та як потрібно релаксувати? За хом'ячу новину! Віталій Кличко вразив публіку енергійним танцем під запальний трек Брітні Спірс «Scream and Shout». Виявляється, в такий несподіваний спосіб мер вирішив віддячити волонтерам музичного конкурсу за виконану роботу. Відео виступу на сцені Євробачення миттєво облетіло інтернет. Одна частина користувачів оцінили старання політика, а інша поскаржилась, що Кличку слід поводитися серйозніше. Деякі і зовсім дорікнули мера в тому, що танцювати він вирішив не тверезому стані. За хом'ячу новину! Що може бути більш релаксуючим, як гідромасаж у басейні? Такої думки і господарі цього милого мопса на прізвисько Кузі. Песик дуже любить приймати гарячу ванну, а коли за його спиною ще й бульбашки, він почувається найщасливішим. Стрибає, притискається до струменів і наспівує собі на втіху. На цей раз сеанс був у нього протягом 5 хвилин. За хом'ячу новину! Маленькі віничани матимуть змогу відвідати Children Kino Fest, який стартує 26 травня і триватиме аж до 4 червня. Він охопить 20 міст по всій Україні, в тому числі і наше місто. Вхід у кінотеатр «Родина» під час фесту безкоштовний за попередньою реєстрацією на офіційному сайті. До конкурсної програми 4-го фестивалю увійшли 7 фільмів, які були оцінені найвищими кінопреміями Європи та світу. Цьогоріч показ починається французькою анімацією «Життя кабачка». Фільм про дружбу підлітків отримав премію «Сезар» за найкращий дебют та оригінальний сценарій, а також був номінований на премію «Оскар». Представлені роботи цьогорічної програми розраховані для глядачів від 4 років. Однією з головних подій нинішнього року стане показ стрічок фіналістів конкурсу короткометражних фільмів, знятих українськими дітьми у віці від 7 до 14 років. 10 картин номінантів буде показано на великому екрані в присутності авторів, а спеціальне журі обере серед них переможця. За хом'ячу новину! А ми ж бажаємо вам яскравого життя. Якщо з вами трапилося щось курйозне, знімайте все на відео та викладайте в інтернет.